Чемпіонат у кількох категоріях. В абсолютній вазі, а також до 73 кілограмів. За призовий фонд у 30 тисяч доларів змагалися понад півсотні спортсменів. Це дзюдоїсти не тільки з України, а й Азербайджану та Грузії. Дуже приємно, коли наші змагання посещають такі люди такого рівня. Звісно, це дає великий резонанс, створює приємні умови для розвитку такого спорту. До Дніпра приїхало чимало світових зірок дзюдо. Із Грузії завітали чемпіон світу Гурам Тушишвілі і чемпіон Європи Торнікіна Гліашвілі. З Азербайджану – призерка чемпіонату світу Ірина Кіндзерська. Честь України захищали Єлизавета Каланіна, яка посідає 11-те місце у світовому рейтингу, і бронзовий призер чемпіонатів світу та Європи Яків Хамо. Серед почесних гостей був перший в історії України чемпіон світу, призер чемпіонатів світу та Європи Георгій Зантарая. Сьогодні я в інстаграмі виставив фотографію, і мої друзі з інших стран почали спрашувати, чому перший номер мирового рейтингу в тяжелом весі у вас знаходиться. У нас проходить відкритий чемпіонат України. Це вже велике досягнення. Благодаря цьому люди бачать, що Україна є і є дзюдо. Змагання тривали понад 6 годин. Перше місце в абсолютній ваговій категорії серед чоловіків у титулованого українського спортсмена і переможця двох попередніх абсолютів Якова Хамо. І, чесно, кожна схватка по-своєму тяжела, в першу чергу. Во-вторых, за виход фіналу дуже складна схватка була. Шандар Мачтадзе для мене лично дуже неудобний суперник, плюс ко всьому дуже хороший друг. Переможницею серед жінок стала Ірина Кіндзерська. Наразі вона лідер збірної Азербайджану і входить до шістки найсильніших дзюдоїсток планети. У нинішньому сезоні вона – володарка 7 нагород найвищого рангу. Я вже третій раз виступаю на цьому турнірі і третій раз беру перше місце. Для мене це було дуже важливо – доказати своє лідерство на цьому турнірі. На цьому турнірі мені тяжеліше боротися, навіть, ніж боротися на якихось інших турнірах, гран-прі, гран-слем. У категорії до 73 кілограмів переміг чинний чемпіон України Георг Хачатрян. Не обійшлося і без сюрпризів. Віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кашляк отримав диплом кандидата педагогічних наук. Наприкінці червня він успішно захистив дисертацію за спеціальністю «Загальна педагогіка та історія педагогіки». Микита Доброславський, Костянтин Кезар, Open News, телеканал «Відкритий».